Контроверсійне ток-шоу «Стерео». З Яриною Скуратівською та Ольгою Бабчук. На Радіо Промінь. Привіт-привіт, друзі! Так, це ми, це програма «Стерео». Мене звати Ярина Скуратівська, і я пропоную розпочати від сьогодні говорити про професії, які ми, про які ми чули, знаємо, але слабо собі уявляємо, що з ними буде. От одна з них – СММ, і я переконана, що через 10 років цієї професії вже не буде. Навіть уявити собі цього не можу, Ярина. Мене звати Ольга Бабчук, привіт усім, друзі. І насправді для мене СММ-ники – це люди такі провідники. Ті, які прокладають стежки, поєднують такі, знаєш, нейрошляхи прокладають між людиною, якоюсь персоною певною, продуктом чи її послугою і великою аудиторією. От знайти щось в нашому такому перенасиченому інформацією світу дуже складно, а провідники потрібні. І ну де ж ти без них дінешся? А ти знаєш, я як скептик і цинік скажу, що іноді провідники роблять все, щоб втюхати тобі те, що тобі не потрібне, але головне, що ти будеш потім радісно і впевнено брати собі ці товари і будеш переконана в тому, що воно тобі все життя, ти мріяла про цю я штуку. Я тобі скажу більше. За СММ-никами чи без них тобі обов'язково життя втюхує те, що потрібно тобі чи не потрібно. Ти його обираєш з інформацією чи без неї. Одним словом, друзі, як ви думаєте, СММ-ники це хто? Це що за люди? Вони вам пропонують якісь товари і іноді не завжди потрібні, чи це щось інакше? Давайте знайомитися з гостею, яка, власне, навчає зам СММ і, як про неї пишуть, веде активне соціальне життя. І СММне життя активно веде, що дуже важливо. Насправді, в минулому бізнес-леді, чи можна бути бізнес-леді в минулої, дізнаємося, нині вона викладає в СММ в медіашколі і є засновницею власної школи блогерів Лілія Бойко. У нашій студії, Лілю, привіт. Привіт. Доброго дня. Я пропоную взагалі почати із таких питань, які ми так підбираємо, називаємо це там 5 питань про життя, але можливо це не 5 питань. І перше запитання одне таке: 3 ознаки, за що ви любите СММ? Свобода, перш за все, тому що це, як будь-яка онлайн-професія, дозволяє заробляти, працювати в будь-якій точці не тільки країни, а світу взагалі. Так. Гарні гроші, тому що зараз вона, ну, дійсно, одна із 10, до речі, професій в 2021 році по рейтингу, я не пам'ятаю, ну, американському якомусь була, я впевнена, в 22-му вона точно не вийде з цієї десятки. І третє, це були слова, які характеризують професію. Так, так. Ну, мабуть, те, що цьому можна навчитись, ну, відносно швидко. Тобто, в принципі, будь-яка людина, яка має гарну організацію і цікавиться соціальними мережами, може освоїти цю професію, я в цьому допомагаю. От навіть не знаю, як на це реагувати, поговоримо про це згодом, бо щось запитань відразу виникло багато. Але рухаємося далі. 3 речі, які втомлюють у блогінгу. Постійність. Тобто блогер, ну, ми зараз якби трошки скачемо, не розділяємо СММ і блогер. В принципі, це навики одні ті самі, просто в СММ ви їх направляєте на інших, а в блогерів на себе. В тому, що будь-де, навіть от на відпочинку, ти все одно працюєш, тому що коли попадаєш в нове середовище, з'являється все більше інфоприводів, і хочеться зняти все, показати все. І от навіть на Новий рік багато блогерів зробили такий інста-детокс буквально на декілька днів, тому що коли інші люди відпочивають і знімають, блогери відпочивають не знімаючи. Тому, ну, треба бути постійно якби онлайн. Друге, ну от можливо, не знаю, чи ви зачепите цю тему, ну, що ти є таке противоречиве, що типу, о, там блогер, що там, це нічого не потрібно для цього робити. І третій мінус, навіть не знаю, мені здається, тут всі плюси. Всі 2, тільки аж 2 мінуси. Ми знайдемо третій, не хвилюйтесь далі, але поки що питання таке, 3 інстаблогери у вашому топі. Я. Браво. У мене 3 профілі. Якраз от і 3 рахується. Ну, добре, раз. Скромність в цій професії зайва, правда, Лілю? Так. Тоді поїхали далі. Є 3 речі, які ви мрієте зробити без інтернету. Це навіть смішно, насправді, після розмов про свободу і бажання відпочити 2 дні без зйомок, але все-таки. 3 речі, які ви мрієте зробити без інтернету.
Я не знаю, воно якби настільки вплило в життя, що навіть коли я, наприклад, їду в ту ж саму відпустку не по рекламі, де мені не потрібно знімати там рум-тур і так далі, рекламувати готель, я все одно хочу це показати, тому що, ну, типу, як це кудись приїхати і нічого не показати. Це вже тому, про що... деформація. Так, і я думаю, ну, навіщо тоді їздити якби не по рекламі, якщо я все одно, по суті, роблю все те саме, ну, може просто там, типу, менше сторіз, ніж, якби, ну, не по ТЗ там і так далі. Але все одно я це все роблю. Так. Значить, немає, так? Добре. Наступне питання. Одна прочитана жива книга, яка вразила в 2021 році. Ой, в 21-му, чесно кажучи, живу книгу я не читала. Ну, таку паперову, ні? Ні, я проходила всякі курси, в основному це онлайн-курси, але... З книжками вже... Ну, мені здається, ну, принаймні, живі книги, це теж трошки, якби, вже, як в минулому, ну, дехто любить, там, самовідчуття, перегортання сторінок і так далі, але мені, наприклад, простіше, швидше заходять лекції, ну, от, відеоуроки, які в мене в курсі теж відеоуроки, тому, ну... Ясно. Поїхали далі. Ви... Плануєте, ну, принаймні, говорите про те, що збираєтесь емігрувати в Канаду. Знаєте, чи є вже у вас улюблений канадський актор, автор, ну, і, наприклад, група музична? Ні. У мене є канадський блогер, наприклад, бо так само я в основному, ну, дивлюсь YouTube, наприклад, канадський. Тобто ви вже там наводите кінці для того, щоб, як будете емігрувати, вже знати, до кого звертатись з канадських блогерів. Ну, я вже з ними знайомлюся. Так, коло спілкування. Це теж коло спілкування. Ну, далі вже за кілька хвилин я, Ярина Скуратівська, буду спілкуватися з Лією Бойко і спробую додати свого цинізму в нашу теплу розмову. Контроверсійне ток-шоу «Стерео». «Стерео» на Радіопромінь. Ну що, поїхали далі. Мене звати Ярина Скуратівська. Найближчі, ну, хвилин 4-5 я буду випитувати Лілію Бойко. Це СММниця. Можна ж так про вас, правда, сказати. І засновниця школи блогерів. Але я хотіла почати про СММ. На початку програми я сказала про те, що думаю, що ця професія десь років за 10 може зникнути. І насправді, напевно, це не таємниця, що зараз розробляються спеціальні програми, які можуть працювати, в принципі, замість СММників, проштовхуючи певні товари, тобто за якимись певними... ну, цими от програмами. Як ви взагалі бачите, професія через 10 років ще буде чи ні? Ну, ви її намагаєтесь поховати ще до того, як вона повністю не народилась. Вона тільки от зараз, там, по-моєму, в Поплавському інституті ввели тік-ток-факультет. Так, ну, і зараз реально в світі тільки з'являються, ну, реально на базі університету навчання. Тому, ну, я 100% думаю, за 10 років вона не загнеться, а тільки буде розвиватися. Я поки що не можу уявити якийсь автоматизований, ну, хоча все може алгоритми статися. Алгоритми є, вони прочитувані, тобто, ну, чому б ні, не створити таку програму, яка може, ну, прорахувати? Що, це ж не тільки просування, якби, товару в соцмережах, це і ведення профілю повноцінно, ну, тобто сторіз, пости щодня. Ну, я не знаю, як це може робити робот. Ну, так, щоб от людина взагалі не мала до цього ніякого відношення, ну, щоб все автоматично повністю відбувалось. Добре, тобто зараз все тільки починається, в Україні все тільки розвивається. А як взагалі... на ваш погляд, в СММ є місце для якихось моральних цінностей? Ну, як і в будь-якій професії. Що ви маєте на увазі? Ну, наприклад, скажімо, мене, наприклад, напружує робота в якійсь із соціальних мереж через те, що, наприклад, я знаю, що ця мережа може викликати не дуже добрі емоції у споживачів.
Якщо конкретно сказати, то, наприклад, нещодавно з'явилася інформація про те, що Facebook, чи він тепер Meta називається, чи Meta, приховав інформацію про вплив, скажімо, Інстаграму і інших соцмереж на психічний стан підлітків, особливо дівчат, і Інстаграм, зокрема, вважав, тобто серед п'ятірки на останньому місці, через те, що самі користувачі Інстаграму, дівчата, говорять про те, що це, наприклад, Інстаграм збільшує рівень тривожності. 32% сказали, що соцмережа змушує гірше ставитись до свого тіла. 13% користувачів заявили, що Інстаграм взагалі впливає на їхнє бажання покінчити життя самогубством. Ну, я вважаю, що кожен блогер і кожен бренд, якщо ми говоримо про SMM, сам для себе установлює якісь рамки етики, там, моральності і так далі, так само, як і кожна людина для себе, ну, в реальному житті. Тобто, не можна, звісно, є там, ну, якісь блогери, які пропагують, мабуть, ну, таке, в принципі, вони зазвичай там фітоняшки їх типу називають, вони займаються спортом, фітнесом і так далі. В принципі, здоровий спосіб життя пропагують, але плюс там ще якісь там операції зробили, і, ну, там, дивлячись на них, підлітки відчувають якісь комплекси неповноцінності. Ну, тут зараз, навпаки, тренд йде до натуральності, ну, якби, коротше, цього споживання, там, переробки сміття, це зараз один із таких трендів в Інстаграмі, в Україні принаймні. От, тому, ну, не потрібно обобщати, якщо там у когось воно, ну, хтось неетично якось веде свої соціальні мережі, то це не значить, що інше, ну, що це загалом весь Інстаграм, це зло. Але чи входить, наприклад, в навчання оцей елемент певних етичних питань, наприклад, там оголеної фігури, потреба, наприклад, там оголюватись на тлі якихось продуктів, які ти пропагуєш чи просуваєш, чи про це взагалі говорять під час навчання? Ну, взагалі, у мене є там блог, наприклад, в модулі про контент, де я розказую, які теми найбільшу залученість, вовлеченість російською викликають. І це там, ну, аля там гроші, секс, ну, такі постійні теми. Але я в курсі навчаю експертів, як вести, ну, в першу чергу, або тих, хто хоче стати SMM-щиком і просувати, ну, як заробляти на веденні профілів, або експерти, власників бізнесу, які самостійно ведуть профілі. Ну, і для них зазвичай, ну, це не вийде нормальний продукт просунути, якщо там вони будуть оголюватись, тому Вони ні, але вони можуть запросити когось там оголити, ну, умовно кажучи. Ну, це залежить від того, який у тебе бренд, який образ, якби імідж ти хочеш створити. Якщо, ну, щось провокативне завжди збирає більше охоплення і так далі. Тому, ну, просто треба розуміти, де та грань провокації, де буде на тебе працювати цей образ, а де вже проти тебе. Якщо це, ну, серйозна сфера, то, в принципі, ну, у мене навіть інсташкола побудована на провокації, там, ну, вона, я там на аватарці як блогеродиця, вона храм блогерства, я називаю її, я не знаю, чи ви бачили, але там дуже така яскрава концепція, і воно все вибудовано, ну, на такі, якби, я розказую про SMM, але tone of voice там такий релігійний. Тобто воно, ну, трошки зачіпає, можливо, так? Когось, так. Але суть в тому, що ось таким візуалом, з такою концепцією люди запам'ятають цей профіль, розкажуть комусь, і, ну, це він відрізняється сильно від інших шкіл SMM і блогерства. Ну, от, тобто, чимось відрізнятися, це дуже важливо, мені здається, в будь-якій професії, але, знову ж таки, я не знаю, звичайно, нюансів SMM-ництва як професії, але мені здається, що воно багато в чому побудоване на певних правилах. Правила дуже часто змінюються, і взагалі завжди знайдеться якийсь хуліган-хуліганка, та, які скажуть, не хочу я цих правил, хочу робити по-своєму, і встановлять нові правила. Навіщо навчати тим правилам, які вже є, якщо через кілька місяців, може навіть днів, з'явиться людина, яка створить щось нове?
Це треба перевчатися, чи ви навчаєте тому, що не треба рухатись за певними правилами? Ну, в принципі, Інстаграм – це така соцмережа, яка буквально кожні два тижні вводить якісь оновлення, і тут, ну, курс, який там записаний 5 років тому, наприклад, він не буде актуальний там через навіть 3 роки. Я курс свій записала влітку, і я вже в нього ввожу додаткові там уроки по Reels, наприклад, ну, вони з'явились після цього. Тобто це, якби, постійно воно змінюється. Ну, так, щоб хтось сказав, ні, оце всі алгоритми, які там зараз я навчаю, це все фігня, і я буду робити зовсім інше. Ну, так воно навряд спрацює. Ну, хіба що в Інстаграм може якби пробитись навіть крізь оці всі алгоритми важкі, якась людина, яка от там повний фрік, який, ну, у якого дуже цікаве якесь життя і дуже сильно відрізняється від інших. Такі відео, і плюс він буде харизматичний, з гумором розказувати, такі відео, можливо, і просунуться. Але якщо ви середньостатистична людина, яка, ну, там, сильно, або ваш бренд не сильно щось таке, що в голову не вкладається, тоді, ну, треба слідувати певним правилам, щоб просунутися. Створювати оцей імідж такої нестерпної легкості, світлості, якоїсь такої, отак, те, що Інстаграм пропонує постійно. Подорожі, мандри, тобто всі от такі от, всі мандрують, всі подорожують, всі насолоджуються життям. Ну, це дивлячись, що ви продаєте. Ці, хто мандрують, це, ну, там, тревел-блогери, вони, можливо, продають якісь свої індивідуальні тури, ну, маршрути. Я зараз не дуже розумію, ми про блогерство говоримо чи про СММ, бо тут якби різне. СММ – це більше про просування. Я більше про Інстаграм взагалі говорю, про те, що ти його відкриваєш, у мене складається враження, що це такий покращений світ. Я б сказала, інший світ, тому що я розумію, що життя зовсім інакше, ніж те, що я бачу на, в Інстаграмі, і воно все дуже подібне. Тобто, ну, таке, от я бачу блогерів, які пропонують десь приблизно однаковий комплект основних ідей. Та? Там, мандрувати легко, мандрувати цікаво, креми прекрасні, або там якісь іграшки чудові, ну от практично і все. Ну, я рахую, що люди, заходячи в Інстаграм, хочуть, ну, якось розслабитись, подивитись щось красиве. Це, в принципі, соціальна мережа про візуал. В першу чергу вона створена була так. Там ті, хто хочуть нагнітити обстановку, дізнатись новини, вони підуть на Фейсбук. А ті, хто хочуть розслабитись, ну, не напрягатись, подивитись на щось красиве, ті, якби, йдуть і в Інстаграм. Тому, ну, нічого немає поганого в тому, що це, якби, трошки покращений світ, але, до речі, тенденція в тому, що от багато блогерів недавно, які там були ідеальні сім'ї, такі показові, вони розвелись, розлучились і показували це все своє розлучення, всю свою там брудну білизну. І це зайшло людям краще, ніж оці всі ідеальні картинки, бо вони всім набридли реальне життя, з яким вони, ну, там, вже це люди, блогери такі самі люди, і вони стикаються з такими самими проблемами. І якщо раніше це все приховувалось, тому що не хотіли, ну, очерняти, якби, свій образ, то зараз, навпаки, прагнуть до відвертості з аудиторією, і це, ну, цінується. Клас. Про відвертість аудиторії, напевно, вже далі буде розпитувати Ольга Бабчук. Я нагадаю, що... Я не можу просто. Почекай, почекай. У нас 3 хвилини пісні, а потім Лілія Бойко продовжить відповідати на запитання. Контроверсійне ток-шоу «Стерео». «Стерео» з Яриною Скуратівською та Ольгою Бабчук. Ну що, є моїх 5 хвилин часу, Ольга Бабчук перед мікрофоном і Лілія Бойко зі мною сам на сам у цій розмові. Людина, яка викладає СММ в медіашколі, яка є засновницею школи блогерів. От знаєте, я слухала вашу розмову з Яриною, зрозуміла, звичайно, вкотре, що у нас з Яриною абсолютно різні стрічки в Інстаграм, бо для мене це дуже корисно, насправді, соцмережа, де є дуже багато такої інформації, звідки якої черпаю освітньої, ну, розвиваючої, і в мене там просто така класна, хороша добірка. Без фейсбучних отаких, от, знаєте, битв і баталій, які стаються там. Але я би з вами зараз почала розмову все-таки не з того. Ще на самому початку ви сказали фразу, яка мене страшенно зачепила, про те, що це професія, яка дуже проста, якій можна навчити будь-яку людину, буквально за пару місяців.
Це справді так? Ну, бо тоді виходить, що те, про що говорила Ярина, про алгоритми, які будуть діяти замість людини, насправді, ну, ну вони й стають. Якщо будь-хто може робити, то техніка, там, машина, програма точно робити зможе. Наскільки це унікально і чи якась така, ну, особлива повинна бути, скластися людина, там, її таланти? Ну, звісно, в СММ потрібні, ну, певні знання, інструменти, які якраз я і викладаю. Я маю на увазі, що вона простіша в тому плані, що, ну, наприклад, там, щоб стати архітектором, потрібно, ну, там, вивчити, не знаю, там, геодезію, ще там купу всього, планування, і це, ну, точно декілька років. А тут, ну, це професія, на яку можна, ну, швидко, ну, дійсно швидко освоїти, там, от, за 2 місяці. Ну, так, потім ти починаєш там зазів, ну, і поступово нарощуєш обороти, але можна освоїти. Але що треба? Які повинні бути якісь передумови для того, аби її освоїти? Там, добре писати, наприклад, добре фотографувати, якісь бути оператором, там, чи мати задатки кінорежисера, щоб зняти якесь там цікаве коротке відео. Аналітичні якісь певні вміння і навички, щоб розуміти, що куди там просувати, як все розвивається. Це все потрібно? Чи насправді, ну, можна обійтися і без таких, ну, глибоких талантів? Ну, взагалі, SMM – це social media manager, або social media marketing, але я навчаю SMM-менеджерів. Це людина, яка організовує процес. Але для того, щоб організувати процес, вона має сама його пройти, на кожному етапі знати, ну, як це робиться. Що, ну, якщо, наприклад, якась там ланка з команди випадає, щоб могти замінити. Ну, це, наприклад, копірайтер, там, як копірайтер треба вміти писати тексти, так, пости. Там, вміти обробляти фотографії, вміти, ну, там, базові навики, ну, фотошопу, але можна це і в додатках на телефоні робити, там, нанести надписи, маркетинг, там, вміти просунути, рекламувати, підібрати блогерів, зробити фотографії. Ну, якщо так подивитись загалом, які професії суміщає в собі блогер, ну, це, в принципі, якби схоже з СММщиком, да, то це і сценарист придумати, там, в сторіс прогрів, і, ну, технічно це все зробити, і оператор зняти, і світло виставити, і звук гарний зробити, і, ну, там, моделінг, як ставати. Ну, тобто, це дуже багато професій, якби, в одній. Це непросто, але... От вже непросто, добре. Ну, але це має подобати. Людина, мені здається, єдиний, от, що вона має... Критерії, що має... Їй має подобатись бути в соцмережах. Тобто, це той, хто зависає в Інстаграмі, так, він зможе, ну, якби, щоб не просто там розважатися, заробляти, зможе це все, ну, і хто, якби, хотів би вести свій блог, так само, я рахую. От, тобто, ну, але суть в тому, що тобі не потрібно вміти писати тексти ідеально, тому що коли ти, ну, там, пару текстів написав, ти просто знаходиш людину, яка це гарно робить, знаходиш фотографа, тобто СММщик, він керує командою з копірайтера, таргетолога, фотографа, там, контент-менеджера, креативщика, який придумає, сценариста, а він це все контролює. Над вашим блогом, над вашою сторінкою, скільки людей працює? Чи ви сама? Ну, у мене є особистий блог, там я сама повністю. В інсташколі у мене є копірайтер, є художник, бо ми до кожного посту там ілюстрацію він малює. Є креативщик, який придумує якісь такі цікаві концепції, незвичайні. Є сторізмейкер, який робить сторіз. Ну, в принципі, в моєму блозі це все. Ну, а так ще... Ну, по потребі додається там таргетолог, який настроює таргетовану рекламу. Але я це все, якби, можу робити сама, просто не так якісно, як це роблять ті, хто спеціалізується конкретно в цій сфері. І знайти, до речі, таких людей теж непросто. Ну, не просто на сайті фрілансерів. Наприклад, сторізмейкера я 4-го знайшла, після 3 не пройшли випробувальний термін. Період. Так. Ну, принаймні, що я зрозуміла вже, що це просто, воно насправді дуже непросте. І от те, що, ну, якісь, треба мати до цього діла якийсь талант і хист, це очевидно. А як ви собі, Лілю, пояснюєте, чому ваш блог от вистрелив?
Чому вам вдалося стати успішною в цій професії? В СММ? Ну так. Ну, по-перше, тому що у мене досвід блогерства. З 2014 року я вела Ютуб, до цього ще письмові блоги у мене були, до цього там ВКонтакті і так далі. Ну, тобто я просто, як там є, 10 тисяч годин, коли ти можеш вважати себе експертом, це, ну, великий досвід. Плюс у мене незвичайна концепція, про яку я вже згадувала, вона привертає увагу, вона така провокативна, і, ну, люди діляться в сторіс моїм навіть профілем, і я там приймаю участь в різних конференціях, де теж там кожен спікер лишає свої посилання на Інстаграмі, і плюс-мінус ці всі спікери, ну, однакові, там блоги нічим не відрізняються, а у мене воно одразу таке, ну, як вирве око, і думаю, в цьому теж добре. Ну, і... Ще, ну, мені здається, може це знову таки нескромно, що я вмію, ну, тобто, одне діло просто в цій професії вміти і гарно працювати, інше діло вміти донести, як це зробити. Тобто, я вважаю, що в мене є хист передавати знання, тому що я, ну, давно викладала, ще там років 10 тому, у мене ще тоді були курси, потім була довга перерва там на вагітність і так далі, декрет. Ну, а зараз знову до цього повернулась, і мені я, по суті, і блог почала вести, там, з відновлення після вагітності і так далі, коли я щось дізналась, мені хочеться передавати це іншим. І, ну, це якась теж... І навіть от, коли там, як казала, готель заселилась, мені хочеться показати, хочеться все розказати, як там все влаштовано, як в якій країні, який підхід. Тому, ну, і тут я рахую, що я вмію доступно донести знання. А ви пам'ятаєте той час, коли ви їздили відпочивати, не знімаючи сторіс, не викладаючи його від життя до Інстаграму? Ви його ще пам'ятаєте, чи воно стерлося з пам'яті? Я думаю, стерлось, тому що до Інстаграму у мене був там ВКонтакті, до ВКонтакті був письмовий блог, ще там я два різних вела, і... Я пам'ятаю подорож у 2013 році, я вперше поїхала в Америку, і ми там були в парку Universal Studios, і перший от захід в парк, я тоді знімала на таку ще відеокамеру, ще не Instagram, була просто як, ну, свій письмовий блог, і встроювала відео. І я весь парк обійшла спочатку з камерою, а потім без камери, щоб побачити не через наживо. Екран. Так, ну, з одного боку це смішно, але з іншого боку, от ми зараз, навіть 10 років майже пройшло, переглядаємо, плюс є відео, де у мене дитина там зовсім маленька, і показуємо йому, як це все було. Ну, і класно мати такі спогади у відеоформаті. Не класно і для кожної людини, класно. Єдине, думаю, що у вас цієї інформації там вже не якісь в шалених кількостях, як там щось знайти, оце питання. Ну, але це, очевидно, інше питання. Насамкінець, перш ніж ми підемо вже там до розмови на трьох, от ви так говорите про себе, про свою роботу, підкреслюючи свої сильні сторони, достатньо відверто і достатньо так сміливо. А що вам з вашими колегами при цьому? У вас хороші стосунки? Чи це такі, як павуки в банці? Блогер блогеру голову відірве? Ні, от може, тфу-тфу-тфу, принаймні в українському блогерстві, ну, в київському, де я, ну, більшість інстаграм-блогерів знаю, дуже дружні стосунки, ну, один одного підтримують, і взагалі немає такої конкуренції. Ну, навіть на свій курс у мене є, ну, мої колеги, ну, це не СММ-ники, а так із смежних сфер. Професій. Так, яких я запрошую проводити бонусні уроки, я проводжу у них бонусні уроки, роки про СММ, тому, ну, тут навпаки якесь підсилення один одного. Може, я ще не на тому рівні, щоб мене там, ну, хотіли мене якось там посунути чи ще якісь недоброжелательні, ну, поки що все гладко. Хвилинка скромності і такого легкого оптимізму від Лілії Бойко прозвучала, ну, а далі будемо говорити вже втрьох із Іриною Скоротівською про життя, буття в Інстаграмі і поза ним. Ну, тепер на трьох ми спробуємо поговорити. Я Ірина Скуратівська, Ольга Бабчук ось зараз буде також говорити. Ну, Або ні. А відповідатиме на наші запитання Лілія Бойко, засновниця школи блогерів і СММ. І в цій частині, Лілі, будемо більше говорити про вас.
І знаєте, я думаю, що от при тому, оскільки ми поза ефіром і в ефірі говорили про те, про ваше життя в мережі, от мені цікаво, у вас життя поза мережею буває таке? Тобто, коли ви вимикаєте камеру, вимикаєте інтернет і опиняєтесь, я не знаю, як це називати, аналоговий світ? Ну, чому ж буває, коли, наприклад, ну, я взагалі-то свого особистого життя показую, ну, не показую навіть чоловіка, там, дитини мало. Тому в основному, так як у мене експертний блог, то в профілі інсташколи своєї я, в принципі, ну, нічого про себе не розказую. В особистому розказую, але це не прям, ну, це може, не знаю, 2% життя, ну, там, в день 10 хвилин зняти. Ну, якісь... В день 10 хвилин? Так. Це... Ну, це скільки там сторіс, я маю на увазі, ну, там, 10 сторіс. А скільки у вас от часу в день іде на роботу? На роботу або життя без роботи? А, ну, в цьому плані багато, бо я, в принципі, такий трудоголік, і так як тут, свобода, як я казала, в плані від того, що ти там з будь-якого місця можеш, там не треба тобі відпустку брати, якщо хочеш кудись поїхати, або немає там чітких годин роботи, але це все так розмите, що ти, якби, по суті, працюєш постійно. Просто то я, ну, якби, це теж робота там, то я веду особистий блог, ну, це, якби, не СММ, ну, СММ для себе, mm-hmm. можна сказати. Там, ну, якщо от... Коротше, мені важко дуже розділити, бо це як спосіб життя, яким я живу вже, ну, там, років 10. А це взагалі така цікава історія, тому що от за цих 2 роки пандемії, коли всі опинилися в такій ситуації, так, коли робота, вона ж і відпочинок вдома, і це стало дуже великою проблемою, ми зараз знаємо, як багато рекомендацій дають психологи, як багато про це говорять, як важливо розділяти ці сфери, робочу і свою особисту, і сферу відпочинку, давати собі можливість певним чином переключатися. Люди вашої професії, це, напевно, які такі люди з якимсь мутованим геном, так? Їм не треба переключатися, їм дуже добре, коли це все в такий омлет закручене ціле життя, так? Вам просто хочеться деколи детокса? Деколи хочеться, але, ну, наприклад, дня 2 я вже не можу, ну, типу, треба щось робити. Ну, це мій особистий такий склад характеру, мабуть. Ну, але я намагаюсь прийти до того, що на вихідних, наприклад, там треба обмежувати роботу. В плані там з клієнтами, наприклад. Хоча теж... Виходить? Ну, я до цього прагну. Але і клієнти різні бувають. От, наприклад, в цій самій Канаді, ну, в західному світі, у них там в 5 годин вечора це вже все. І будильник, угу. Вони телефон не беруть, і все, вони недосяжні. У нас же все ж і клієнт чекає від його СММ-ника, що він постійно на підхваті, от у нього якась там з'явилась думка щось там запостити, то він має бути. Якщо я скажу, ну, там, сорі, після 5 я не беру трубку, скажуть, ну, ми знайдемо іншого. Тобто у нас просто якось, ну, мені здається, в Україні ну, така культура трудоголізму, у нас там магазини працюють до 10 на вихідних так само вечора, в той час, як там в Європі взагалі навіть продуктові в неділю зачинені. Тому, ну, да. А скільки ви одночасно, скажімо, можете мати проєктів в полі свого зору? Тобто от ваш особистий блог, блог вашої школи, там сторінка вашої школи. І скільки це може бути ще сторінок, які ви можете одночасно от керувати, курувати і розвивати? Є якісь межі можливостей? Я от на своєму курсі говорю, що особисто, якщо ця людина сама прямо от руками без підрядників веде, то це 3 профілі. Ну, так, щоб от не впрягатись прям постійно і до ночі. 24/7. Так. Я особисто вела колись, ну, бо я спочатку була СММщиком, який робить все сам, а потім, коли вже сильно багато стало клієнтів, то я почала формувати команду, воно так органічно вийшло.
І я сама вела 6 профілів чужих, і ще 2 своїх, і ще YouTube-канал. Тобто, ну, але це було страшне, я там не, ну, я розуміла, що треба знайти команду, але у мене не було часу навіть її знаходити. Прекрасний спосіб працювати. Ну, потім з часом, якби через такий важкий період я прийшла і знайшла цю команду, але от я вважаю, що 3 профілі можна, ну, нормально, спокійно вести без перенапруження. А я, перш ніж ми до чіток прийдемо, хочу запитати таку довге запитання воно, але мені здається досить симпатичне. Тіктокерка Демі Скіпер стала власницею будинку в штаті Теннесі за допомогою свого проєкту Trade Me Project. А все почалося з звичайної шпильки для волосся, яке вона готова була обміняти на щось цінніше. І цінніше. І вона обміняла, там ішли склянки для коктейлю Маргарита, потім пішов пилосос, потім біжутерія, айфон, 3 трактори. Вона виміняла ці 3 трактори, приміняла на машину і в результаті поміняла на будинок. Скажіть, будь ласка, ви так би змогли? Ні, ну зі я... шпильки? Ну, це класна бізнес-ідея, що ти скажеш. Ну, я би змогла, і в плані, що їй то це вигідно, а тим людям, хто міняв, краще не гірше. Ну, в чому їм прикол? Вона якось рекламу давала? Я не знаю. Та, вона збільшувала кількість підписників, і за рахунок цього, я так розумію, пропонувала на різних соцмережах обміни і вибрала кращий для себе варіант. І отак за 28 ходів зі шпильки... Ну, можливо, якщо у неї... Геніальна там... СММниця, напевно, так? Ну, блогери, в принципі, класні СММщики, ті, хто особливо, ну, досягнув там великої кількості підписників. Якщо це було за рекламою, людині іншій вигідно, ну, класна ідея. Можна спробувати, принаймні. Ірина, шпильку для волосся я тобі позичу. Розумієш? Ну, а ми з Лілією подивимося, що в тебе з того вийде я і за скільки ходів. Я взагалі проти цього, я ж цинік. Лілю, ми дещо про вас таке знайшли, нарили цікаве. Будемо зараз розпитувати. Часу у нас не дуже багато, але за 3 хвилини, сподіваємося, встигнемо. А правда, що вас з днем народження вітала Джері Хейл під дверима вашого будинку, буквально наживо на вулиці співала? Так. А вона це робила навіщо? Ну, у неї тоді вийшов якраз нова пісня ЗДН, ну, з ним народження. І у нас співпало так, і вона на своїй сторінці виставила, що у кого якраз день народження в цей день, то пишіть, я до вас приїду, привітаю. Ну, і у мене якраз воно було. Серйозно? Тобто ви така авантюристка, ви готові на такі, шпилька не шпилька, а Джері Хейл написати, щоб приїхала, поспівала легко. Чому б ні? Так, мені вона подобається. А чи правда, що всупереч бажанню рідних ви завели собаку за їхньої відсутності? Ого, скільки ви про мене дізналися. Так, він стане нам в поміч. Це було, правда, ще у 2009-му, здається, році, але так. Я тоді ще жила з батьками, і під час їхньої відпустки завели, бо вони не хотіли, а я хотіла. І як? І вона зараз живе з ними. Ні, з собаками так завжди закінчується. Вони дуже полюбили і не захотіли віддавати, коли я вийшла заміж. Кажуть, що завдяки зустрічам блогерів ви отримали дуже багато різних цікавих навичок. Зокрема, вмієте готувати напівтверді сири, наприклад. Які? Напівтверді. Ой, це ми десь готували, я вже не пам'ятаю. От не пам'ятаю, не знаю. Ні? Не готуєте я одним взагалі, да, я жахливий кухар. Кулінарна. Значить, кулінарний блог вести не будете, але про нього можете розказати. А до речі, якщо от не вмієте, не любите, наприклад, готувати, а запропонували би вам вести якийсь блог, вас внутрішнього конфлікту в таких випадках не виникало би? Можна це робити? От... Ну, я чисто технічно не люблю, а якщо це як ведуча, якщо мені скажуть там, що казати, а мені в цьому самі, ну, не треба там сильно, ну, можна. Я би з задоволенням вела, до речі, кулінарний блог, бо це, особливо на Ютубі, це одна із найкращих, ну, сфер, тому що там одна людина може передивитись одне і те саме відео декілька разів, коли готує, і там дуже шалені перегляди, можна чисто на переглядах заробляти. І у мене, до слова, відео, де я готую вівсяне печиво, яке у мене навіть не вийшло в кінці кінців, одне з найбільш переглядених на YouTube.
початися. Ну. А ще народ писав, у них виходило це печиво чи ні? Ні, і вони пишуть, що не виходить, і там щось на мене гонять, але всі ці коменти піднімають ще це відео далі, і воно просто якось шалено розрослося. Хайп нас рятує однозначно, так? Тебе з чого ніяк не можна. Ну, на сам кінець, правда, що ви свою дитину привчаєте вести блог, вчите вже просто зараз, от з маличку? Я спеціально йому не насаджувала це раніше, але ну, от останнім буквально там декілька місяців останні, він сам хоче, і там він, до речі, кулінарний, бо у мене чоловік готує, і дитина ну, часто допомагає. Вони зняли відео про з приготуванням піци, і одне відео він навіть сам зняв, просто взяв телефон, там щось про карточки Майнкрафт свої, тому я, звісно, буду ну, підтримувати усі його такі починання, хоча я рахую, що до цього треба прийти самостійно. А скількох років, завершуючи, от ви вважаєте, дитина має право вести блог? Ну, от йому зараз 7, він захотів сам. Йок. Все, ну тоді все, у нас часом все. Лілія Бойко, викладачка СММ медіашколі і засновниця власної школи блогерів, була в нашій студії. Дякуємо вам. Ольга Бабчук, Ірина Скоростівська прощаються. До зустрічі. До зустрічі.